На жаль, на сьогодні я не можу реалізувати своє право вибору, своє право голосу на виборчій дільниці за зареєстрованим місцем проживання. Це в Автономній Республіці Крим, тому що Автономна Республіка Крим сьогодні є тимчасово окупованою Російською Федерацією. І тому сьогодні я прийшла і подала заяву до відділу ведення Державного реєстру виборців Печерської районної адміністрації, державної адміністрації, і от отримала вже можливість проголосувати на виборах за президента України.